Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТR програма Прайм. Я її ведучий Айдар Мужнабаєв. Зрозуміло, що щовечора ми обговорюємо лише і тільки війну, але з різних її сторін, з різних аспектів. Зараз дуже важкий період. Ми входимо в найважчий період з початку вторгнення. Це зрозуміло чому. Це відбувається через затримку або, можливо, відмову у підтримці з боку Сполучених Штатів, через те, що Європа не була готова і не готується досі серйозно до великої війни, ну, мається на увазі виробництво боєприпасів в першу чергу, і нерішучість Заходу, то, що все це те, що складає пазл нинішньої ситуації, яка є дуже небезпечною для України, і ми всі маємо це усвідомлювати і не жити в рожевих окулярах. Але ми маємо бути тверезими, інформованими і зваженими. І ми про все це сьогодні поговоримо, і про те, що відбувається всередині України, і про те, що відбувається на Заході. Тому що сьогоднішній гість, я дуже вдячний за те, що він знайшов час і натхнення бути з нами в прямому етері. Це Юрій Щербак, дуже відомий український дипломат, письменник, надзвичайний повноважний посол України в Канаді, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах наприкінці 90-х років, надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі на початку 90-х років. І взагалі дуже відома, досвідчена людина, яку я дуже радий бачити в нашому етері. Пане Юрію, добрий вечір. Вітаю вас і навзаєм. Дуже приємно бути з вами. Але ситуація навколо України і в Україні не дуже приємна, і я навіть не знаю, з якої новини почати. Ну, може бути, знаєте, я запропонував би вам таке. Ви як людина, яка має своє, я певен, чітке уявлення про те, що відбувається зараз, я би вас попросив зробити такий огляд ваш особистої ситуації. А потім, виходячи з того, у мене багато питань тут заготовлено, але я б хотів спочатку послухати вашу таку закінчену думку про ситуацію. Прошу. Кілька днів тому ми з вами відзначали трагічні роковини, другий рік цієї страшної війни, яка стала катастрофою українського народу, стала міжнародною подією неймовірного значення, всесвітньо історичною, оскільки вперше після Другої світової війни в центрі Європи виникла війна такого велетенського масштабу, де задіяні мільйони людей. Ця війна, на мій погляд, є елементом дуже важливим Третьої світової війни, яка невблаганно насувається на людство. Ця війна знаменувала руйнацію минулого світу, який вже не повернеться, світу глобалізації, добрих відносин між народами, всесвітнього туризму, світу, який розслабився і повірив, особливо Європа, в те, що війни залишилися в минулому. І оцей напад Путіна, путінсько-фашистської, рашистської Росії на Україну абсолютно не спровокований. І, як кажуть міжнародні документи, несправедливий, нічим не виправданий, абсолютно злочинний. Він став для багатьох і для нас також величезним шоком. Багато хто з нас думали про те, що не минеться так ці наші відносини з Росією. Але все ж таки в душі ми зберігали якусь таку тремтливу надію, що не відбудеться широкомасштабної війни, що обійдеться якоюсь там спецоперацією на Донбасі. На жаль, не обійшлося. Ми сьогодні маємо сотні тисяч жертв. Я кажу це не тому, що я знаю закриті там цифри наших втрат, а як лікар я розумію прекрасно, що йдеться про десятки тисяч вбитих військових, про що було оголошено на прес-конференції президента. Я не знаю, наскільки точна ця цифра. Йдеться про
десятки тисяч вбитих цивільних людей, абсолютно безневинних, в тому числі багато дітей. Це дані об'єктивні ООН, але вони далеко не повні, бо жертви Маріуполя не враховані і багатьох інших українських міст. І ми маємо десятки мільйонів людей переміщених, які втратили все, втратили свої домівки, втратили свої хати і змушені були або переїхати до Європи, де було спочатку 8-9 мільйонів біженців, тепер вважається, що там 4,5 чи 5 мільйонів залишилося. І це все на тлі руйнувань, які зруйнували практично на 40% нашу інфраструктуру, нашу економіку. Тобто Україні завдано страшні смертельні рани, але з другого боку Україна вистояла. І це надихає нас, і це дає нам можливість вірити в те, що ми переможемо. Хоча зараз, на жаль, в зв'язку з тим, що ви сказали, ви справедливо сказали, що найтяжчий період починається війни, і, власне, в цьому році буде визначена взагалі доля цієї війни. Я думаю, що не буде великих запитань, що не протягнеться ця війна на десятки років, а, власне, буде визначено, чим це все закінчиться. Але головне, що ми вистояли і що Україна показала абсолютно неймовірну силу волі, наші Збройні Сили, при тому, що Україна, на жаль, як держава, майже не готувалася до серйозної війни. На жаль, хоча була війна малої інтенсивності на Донбасі і в Криму. Але, тим не менше, були величезні прорахунки керівництва України, про що ще піде мова. І ми розуміємо, що буде дуже непростою ця розмова, буде великий рахунок пред'явлений керівництву України. Разом з тим, треба сказати, що все ж таки вдалося створити коаліцію наших союзників, і туди входить як мінімум 50 країн. Я виходжу із того, що існує так званий формат Рамштайна, де 50 країн надають нам допомогу, різні коаліції. Там утворилися коаліція танкова, коаліція амуніції, снарядів, коаліція протиповітряної, протиракетної оборони і так далі. Тобто ми сьогодні, на мій погляд, десь перебуваємо, якщо казати про Першу світову війну, на рівні 1916 року, коли війна вже переходила в стадію позиційної війни, але уже хилилися шалька терезів в якийсь бік перемоги Антанти. А якщо порівнювати з Другою світовою війною, а я, на жаль, є свідком, хоча я був дитиною, але я прекрасно пам'ятаю. Я пам'ятаю перший день 41-му році війни в Києві, коли нас бомбардували. Мені ще не було 7 років, але запам'яталося на все життя. Я досі пам'ятаю запах тої землі свіже викопаної, коли нас, дітей, в дитячому садку заганяли, коли були німецькі нальоти. Потім я пережив в Харкові, величезні бомбардування були, а ми жили недалеко від вокзалу, і там німці просто руйнували. Просто, ви знаєте, я дуже люблю Харків, і мені болить серце, бо якась доля нещасна над цим містом висить, тому що німці його теж не шкодували, вбивали, а тепер росіяни нищать це прекрасне, трудове і дуже інтелігентне місто. І от ми зараз перебуваємо, на мій погляд, десь в районі 42-го, на переламі до 43-го року війни, коли вирішується вже доля того, чим скінчиться ця страшна війна. І ще одне хочу сказати. Ми пережили, я вже сказав, кінець того світу, який не повернеться. Це величезний світ, це пласт цілий, іде під воду в тому океані темряви, в якому ми опинилися. І ми зараз переживаємо народження нового світу. Багато вже з'являється якихось ознак нового світу. Тобто це переламний момент світової історії, оця війна.
вона торкається сьогодні 150 держав. І хоча вона не стала формально ще світовою, але вона стала глобальною. Дякую вам за такий огляд. Я не знав, що вам було вже 7 років на 41-й рік. Чесно кажучи, я здивований. Але дуже Чому? цікаво було вас почути. Ну, Ви не вірите, що я такий старий? ні, не вірю. І я Ну, не чесно вірю. кажучи. Я навіть не думав про це. Я думав, що ви там, ну, десь, я не знаю. Я не вірю. Я думав, що ви Пане трохи... ми виїхали з Києва, їхали, відступали, сиділи в тих газиках і зі ЗІС-5, там, в тих вантажівках. Мама взяла, значить, якісь літні речі, бо ми в Харків їхали, батько був оптимістом, батько пішов на фронт, і він сказав, через 2 тижні будемо в Берліні. Він вірив в большевицькій пропаганді, а мама не вірила. Але мама не взяла речей зимових, потім ми опинилися в 42-му році в Харкові, страшні морози були. Ну, це ціла історія нашої сім'ї. Так що я ветеран Другої світової війни, і довелося наприкінці життя стати свідком, ну, початку, принаймні, Третьої світової, але страшної для нас війни. Ну, я певен, що ви і цю війну переживете. Ось, враховуючи вашу енергію і розум світлий, і я чесно, я вражений, я навіть не думав про це. Але давайте вже з головного почнемо. Так, ми бачимо, що основні події відбуваються на фронті, вони не гарні, прямо скажемо, вони погані, і ми це бачимо, і зрозуміємо чому, так? І відкрито про це навіть Байден сказав. Тобто не буду його повторювати, всі, хто нас дивляться, точно знають, що він сказав. Він фактично звинуватив МАГУ, так званого, звинуватив республіканську партію, яка підпорядкована цьому угрупуванню злочинному, на мій погляд, під головуванням Трампа, який навіть не має статусу конгресмена, але керує фактично державою через свого спікера Джонсона, через цю МАГА, яка складає меншість, але вона триває я не знаю за що, більшість. І взагалі ситуація виглядає як повний абсолютний тупик. На зустріч сьогодні, ну просто за нашим часом, це буде, напевно, ще пізніше, десь вночі під ранок. Але не знаю, може вона зараз відбувається. Ну, коротше, сьогодні має бути вівторок, американський вівторок, 27 лютого, анонсована зустріч президента Байдена з лідерами Конгресу. Хто такі лідери? Це лідери партії, це спікер Палати представників, і це і керівники більшості і меншості в Сенаті. Подивимося, що вийде, чи буде там компроміс. Судячи з висловлень Джонсона, а це рот Трампа і сам Трамп, вони на це не налаштовані, вони хочуть і принаймні демонструють бажання битися за інтереси Росії до останнього, тобто саботувати, не голосувати, жорстка позиція, абсолютно руйнівна для всього. Ну, я не буду за вас відповідати, я перепрошую. Просто давайте з Америки почнемо. Ось зараз зустріч Байдена з конгресменами. Далі, що буде далі, що може бути, і ваш найкращий, найгірший і, може, найреалістичніший сценарій. За вашим досвідом, ви ж там послом були, і взагалі за Америкою стежите 100%. Я дуже дякую, що ви дуже точно визначили ситуацію в Сполучених Штатах. Для мене це ще одне підтвердження того, про що я казав, залізного, невблаганного закону змін, який торкається всіх націй, всіх держав, всіх народів, всієї ситуації, всього сущого на землі, закон змін. І от на моїх очах Америка змінилася. Ви згадували, коли я був послом в Сполучених Штатах, ще ніхто не міг подумати, що станеться така ситуація з республіканською партією, яка перетворилася із GOP, це Great Old Party, і назва республіканської партії Велика Стара партія, це республіканці, імена Айзенхауера, президентів, імена такі як Рейгана, назавжди залишилися в історії цієї партії, славна партія інтелектуалів, партія великого бізнесу, але людей патріотичних, і вона перетворилася на партію бомжів і реднеків, малоосвічених, на жаль,
які тепер складають оту магу, центр, власне, ядро цієї партії. Це ультра радикальні і тупі, прямо скажемо, неосвічені люди, які не виїжджали за межі свого штату, які не знають взагалі ніякої ситуації. Вони піддалися на ізоляціоністські гасла Трампа. І сьогодні вже в Америці сформувався термін такий, що існує фракція Путіна в Сполучених Штатах. Це важко було уявити ще 5 років тому. І це страшне. І сьогоднішня зустріч, ми побачимо, чим вона закінчиться. Але я вже чув, вчора були такі витоки, що Джонсон – це дуже посередня людина, це випадкова людина, який каже, що він святенник, він весь час клянеться, що він з Біблією живе, він живе дзвонками і інструкціями Трампа. Це спікер. Від нього залежить, чи він поставить цей закон на голосування, бо закон має можливості пройти. Там є люди, там є голоси, які проголосують. Сенат вже прийняв цей закон. Але він не хоче, бо йому погрожують зняти з його тої посади. Це 3-те місце в ієрархії Сполучених Штатів. І він сказав, що, можливо, є там такий обхід волі спікера, називається discharge. Ну, щось там, роз'єднання там чогось. Важко перекласти цей термін, але коли він скаже, що які ще є пропозиції щодо порядку денного, то якщо хтось запропонує цей закон, він не буде проти, і він дозволить проголосувати, а там треба більшість голосів, звичайно, і тоді ставиться на порядок денний ця пропозиція цього законопроекту. І от уявити собі, що Сполучені Штати стануть заручниками цієї радикальної і малоосвіченої частини, це неможливо було, але це так сталося. І все більше і більше фактів, які свідчать про прямі зв'язки. Я вже не кажу про Трампа. Ну, ви прекрасно знаєте, що є доповідь агента MI6, лондонського англійського агента дуже потужної розвідки про те, як Трампа ФСБ пов'язала в Москві, там на оргіях з дівчатами не дуже важкої поведінки. Я, наприклад, я вірю в це. І він став просто агентом. Це є такі дані. Але є дані багато впливів російських грошей, бо Трамп 5 разів ставав банкротом і йому допомагали російські брудні гроші. Це відомо. Але кілька днів тому відкрився факт, що спікер Джонсон, оцей, який сьогодні в Білому домі сидітиме за одним столом з Байденом, він отримував також російські гроші від одного агента російської розвідки. І це скандал в Америці зараз. Ну, але на них це мало впливає. А із другого боку, я вам скажу, що, ви знаєте, я був вражений, я подивився, Трамп виграв первинні праймеріз, вибори в штаті Саус-Каролайна, це Південна Кароліна, там, де Нікі Хейлі, прекрасна жінка, розумна і така відповідальна, розуміється, на зовнішній політиці, вона була губернатором. Він виграв, Трамп зараз ці вибори у неї з рахунком 60% на 40%. Оце немало, вона зібрала 40%, але вона програла ці вибори в Каролайні. І Трамп фактично став лідером. Так от я дивився, мітинг 2 години, вживу з Америки дивився програму, що відбувалося. Ви не можете уявити, ми недооцінюємо, ми думаємо, що от Трамп має 91 звинувачення, процеси кримінальні, і що його навпаки. Неймовірні просто захват натовпу, величезний натовп, який кричить з ентузіазмом, його зустрічає. Ми повинні розуміти, що це насувається не тільки на Україну, але на весь світ страшна біда, якщо він стане президентом. Бо там можуть бути різні події. Там уже
ідуть розмови про те, яким чином його обмежити. Уже почалися розмови, що армія не потерпить Пентагон і ну, все, там різні розмови, це американці, це внутрішні справи їхні, але це страшне явище, яке нам загрожує тим, що ми можемо, ну, принаймні, не виграти війну. Я не вірю, що ми програємо, але ми можемо не виграти цю війну. Ну, ви абсолютно реалістичну картину намалювали. Тут декілька питань можна додаткових поставити. Ну, наприклад, чому, попри традиції американських партій, обидвох, до речі, Гейлі, програючи штат за штатом на праймеріс, тим не менш залишається в перегонах. І вона про це сказала. Тобто вона дала зрозуміти, що вона залишатиметься до кінця. Тобто вона не зійде. Тим більше, що може бути це її рішення абсолютно нестандартне, непритаманне американській політиці. Воно прийняте нею на тлі те, що їй дають гроші. Тобто ось вона програла в Каролайні вибори, але отримала $1 мільйон там за добу, за 3 доби. Тобто є люди, які її підтримують, які напевно думають, що згодом, що Трамп, по-перше, серед республіканців, я маю на увазі, там за попередніми розрахунками 25% зареєстрованих американських виборців республіканської партії не будуть в жодному разі голосувати за Трампа. Тобто, або взагалі не будуть, але навпаки підуть, щоб його зруйнувати політично і собі там, попри, власне, там якісь переконання партійні, голосуватимуть за Байдена, який їм не симпатичен, але, може, вони думають так, що зараз Трамп програє, він зійде з арени, і наступні вибори або Нікі Гейлі, правда, розумна жінка, і проукраїнська, і просто розумна жінка, або хтось інший, але не Трамп і не Мага, матиме шанс вилікувати партію і повести її на наступні вже вибори, але ці вибори нібито вже приречені на Трампа. Чи це так? Чи є варіанти? І чому Нікі Гейлі саме таку, навіть не тактику, а стратегію обрала? Дуже неочікувано, насправді. Всі казали, що вона зійде з перегонів. Так, ви знаєте, я думаю, що вона дуже мудра жінка і, можливо, вона ж із Індії походить. У неї там ім'я таке індійське, прекрасна жінка, мені дуже подобається. Обидві жінки, одна віце-президент індійського походження у Байдена, яка теж претендує. І Нікі сказала, що ми доживемось до того, що я буду конкурувати з цією жінкою, з віце-президентшою. Ну, це так просто. Але вона мудра дуже. І думаю, що Бог там підказує їй. Все може статися з Трампом. Ми не знаємо, як повернеться. Я мало вірю в те, що Верховний суд відмовить йому, тому що вони просто побояться, їх там знесуть, якщо вони відмовлять йому. Там буде боязні фізичної розправи з ними. А це старі люди, і ясно, що вони можуть. Але ми не знаємо, що трапиться, і вона буде готова уже абсолютно, пройшовши всі процедури. Ну, вона програвала йому всюди, десь була 30%, 40% вона набрала непогано. І крім того, відомо, ви правильно сказали, що нейтральні так звані виборці, не ті там ядро Мага, але нейтральні виборці, вони не будуть за Трампа голосувати. Там ще одна така ситуація пов'язана з тим, що його єврейське лоббі, яке його дуже-дуже підтримувало, бо вважали, що він один із найкращих союзників, власне, Ізраїлю, вони розчаровані в тому, що республіканці блокують допомогу. Там же не тільки допомога Україні, а й допомога Ізраїлю. І вони не дуже їм це подобається. Трамп на сьогоднішній день набрав дуже мало грошей в порівнянні з попередньою кампанією. Він, з одного боку, йому ж присудили $450 мільйонів сплатити. Ну, це не одразу, там буде велика, там ще пройде там всякі процеси, але тим не менше. А грошей поступає мало, небагато. І я думаю, що
я хочу мати надію таку, хоч і невелику, що Нікі Гейлі в результаті станеться якесь диво, і вона стане кандидатом легальним від республіканської партії. А ви кажете, як змінити партію? Її змінити сьогодні неможливо, бо це зміни демографічного складу в самих Сполучених Штатах. Ви бачите, що ці всі райони, регіони, які прилягають до океанів, до Тихого і до Атлантичного, там, де міста великі, де інтелігентна і освічена публіка, це демократичні регіони. Сині, а червоні – це середина Америки, так звана Трудова Америка, це штати, де вирощують хліб, де метал і так далі плавлять. І це, власне, там Трамп знайшов собі підтримку от цієї групи населення. І повинні якісь зміни. Це от теж одна із ознак того, що наскільки світ помінявся і Сполучені Штати, на жаль, помінялися. Так, ми спостерігаємо абсолютно безпрецедентні події. Абсолютно. Ну, завершуючи, ну, дійсно, ну, фактично зараз... Ми з вами опинилися в епіцентрі світового перевороту просто. Ми часто не розуміємо цього, і наші люди, ну, живуть побутовим життям, але ми в жахливому якомусь і дуже цікавому світі перебуваємо, хоча він страшний. Знаєте, пане Юрію, нам завжди все життя в Радянському Союзі, ще я ж пам'ятаю, ну ви тим більше, як я з'ясував, пам'ятаєте, казали про змову сіоністів, про змову там якихось Ротшильдів, про змову там не знаю кого, да? Про якісь там страшні змови, таємні, масони тощо. Які масони? КДБшник з Ленінграда, КДБшник з Ленінграда веде свого кандидата уже вдруге на посаду президента Сполучених Штатів. Йому підпорядковується, ну це просто жах насправді. Зараз де-факто Америка керується з Москви великим чином. І це може, вибори можуть покласти цьому абсолютно, ну, легалізувати це остаточно. І запитання у мене додаткове таке. Чи взагалі, я не вагаюся, як це сформулювати, чи значить ця підтримка, наскільки це точний барометр фінансування, тобто внески в виборчу кампанію? Чи свідчить зменшення внесків в кампанію Трампа те, що він має меншу підтримку і, грубо кажучи, ну не букмекери, а може букмекери, хто оцінює ризики, як консультанти в людей, які мають гроші, або самі ці люди, вони не вірять в те, що або не хочуть його перемоги, тобто менше хочуть за минулий раз. Як ви думаєте? Ви знаєте, у Трампа не можна сказати, що 100% шанси перемогти в виборах. Абсолютно. У нього дуже складна ситуація. Складна ситуація. Я вже казав, що незалежні його не підтримують, а багато дуже виборців. Якщо казати про поле, про опити думки суспільної, то там така ситуація. 86% американців, молодих особливо, не хочуть бачити Байдена, бо він старий. У нього дійсно ознаки старості, він ледве там ходить, все, і він застарий. А в Америці лідерство і такі от ознаки лідера, який впевнений в собі, це мають величезне значення. Але також поряд з тим 70% вважають Байдена за старим. Тобто Трампа. Тобто Трампа. Байдена 86, Трампа 70. Не така вже велика різниця. Трампа теж вважають за старого. І ми з вами говорили про варіант, ну, можливий, Гейлі, а з Байденом там уже розігрується варіант такий, що, мовляв, на з'їзді демократичної партії, коли особливо Трамп буде висунутий республіканцями, Байден може зректися свого висунення і виставити потрясаюче. Я подивився, дуже цікавий є губернатор штату Каліфорнія, так як там був
цей наш термінатор, губернатор штату. Це важливий, це ж Рейган вийшов із штату Каліфорнія, губернатор, який є дуже харизматичний, дуже популярний демократ, молодий. І, можливо, ідуть розмови також про Мішель Обаму, дружину Обами, яка теж там має котировки доволі високі на небосхилі Вашингтонському тих політиків. Тобто ми не знаємо, ви розумієте, чим вибори ці відрізняються від російських, там не вибори просто, Ні, а призначення. пане Юрій, ці вибори, вони найнепередбачуваніші взагалі в історії Америки. І в історії Америки, Так. я з вами згоден. Я Вони думаю, просто... що тут всі тягнутимуть до кінця. І рішення всі будуть прийматися в останні тижні, дні і години. Я з вами цілком згоден, і в тому і є жах цих виборів, тому що нам би було набагато легше, якби ми думали, що от як Франклін Делано Рузвельт тричі переміг і Байден переможе. Він має всі позитивні. Я з ним знайомий і бачив його ще, коли він не був таким дряхлим, був доволі активний. Був головою комісії Сенату закордонних справ. Це дуже теж людина цікава і багато дуже має досвіду. Але, на жаль, от ми дійшли до такого краю, коли ми стоїмо на грані прірви, і ми не знаємо, чим скінчиться ця історія. Ви бачите, ми маємо просто якусь темряву в найближчі місяці, починаючи від ситуації на фронті і кінчаючи виборами в Америці, які, звичайно, пов'язані, ці події. І ситуація на фронті з виборами в Америці. Тут залишається надія на той сценарій, з якого ви почали відповідати на мої запитання щодо Америки, що все ж таки, зважаючи на більшість конгресменів і сенаторів, які підтримують допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, тощо, все ж таки якось якимось чином, якимось дивом, це ми не знаємо, як це працює, бо ситуація абсолютно безпрецедентна, що Байдену і конгресменам вдасться щось, хоча б, знаєте, тут вже не йдеться навіть про 47 мільйонів там на рік за 60 або 60, це йдеться просто зараз потрібно 10, 20, скільки завгодно мільйонів на ці місяці, бо Байден все приготував. Мільярдів, так, звісно, мільярдів. Так. Давайте до Європи. Я згоден з вами. Я просто ще хочу сказати, що там же Трамп, як типовий такий бізнесмен, він невеликого лету бізнесмен, тому що, я ж кажу, 5 разів був тому, програвав всі свої справи, але не в цьому справа. Він сказав, що а що ми повинні безкоштовно давати гроші Україні в вигляді грантів? Хай кредит беруть. Добре, я думаю, що нам треба брати кредит, нам треба відновити закон про ленд-ліз, врешті-решт. Але далі всіх пішов ще сенатор-республіканець Грем, який сказав, що нехай Україна заплатить нам природними багатствами. Ви собі можете уявити цинізм цей? Можу. Я вже бачив цього Грема. І я можу, знаючи їх. Я ж Міч МакКоннелла знаю, ходив як на службу до нього просити гроші. І знаю прекрасно, що це ми його між собою називали секретарем обкому. Тому що точно такий же бундючний був все. Слава Богу, він союзник сьогодні України і спасибі йому на тому. Але цей сенатор Грем, він каже, давайте нам багато. Що це означає? Це рідкоземельні метали, які потрібні для виробництва чіпів. Україна – найбагатша країна світу в цьому плані. Ви знаєте, це відвертий шантаж. Вони шантажують і нас, і Байдена, і взагалі світ шантажують, і Європу шантажують. Звичайно. Да, це так, насправді так і виглядає. Давайте до Європи перейдемо і Польщу залишимо там наостанок, може бути. Але Франція. Франція. Несподівана для багатьох заява Макрона, який за власною ініціативою зібрав лідерів 20 країн європейських, зібрав у Парижі і з прямим текстом сказав, що вони там обговорили, він особисто розглядає варіант, за яким безпосередньо
армії європейських країн, ну, в першу чергу він відповідає за Францію, можуть взяти участь у війні проти Росії на території України. Що нам і одразу почали спростовувати. Ну, ми знаємо через що, бо вони перед своїми виборцями свої не хочуть лякати, напевно. Там бундесканцлер сказав, що не розглядається питання участі в наземній війні в Україні. Там хтось ще, там Фіцо, вже ми не будемо цитувати цих комах, так, пропутінських. Ну, в принципі, тобто неочікувано така заява. Насправді я на це чекав, що колись хтось це скаже. Бо ніхто ж не хотів брати участь, ніхто ж не хотів і десант висаджувати в Європі. Ніхто не хотів нічого цього. Берлін брати ніхто не хотів, в принципі. Всі ж це поступово робили. Америка була вимушена, вона дуже не хотіла до того моменту, як Німеччина просто оголосила їй війну слідом за Японією, здається так. Тобто він сказав, я так думаю, моя версія, може ви маєте іншу, враховуючи ваш досвід, що він просто розглянув можливі варіанти в разі погіршення ситуації з самозахистом України і з зростанням загрози для країн НАТО, враховуючи знову ж таки за спиною Сполучені Штати, в яких невідомо, що буде. Як ви це прокоментуєте? Я підтверджую і підтримую вашу версію, але дозвольте, я додам пару міркувань. Це питання було просто. Я розумію, але версія була висловлена. Перш за все, це спроба Макрона захопити ініціативу. Бо там весь час іде боротьба між Німеччиною і Францією в тому, хто головний в Європейському Союзі і в Європі. І сьогодні Макрон, хоча Німеччина об'єктивно дає більшу допомогу Україні, але Німеччина набагато менше готова до війни. Якщо в Німеччині є дві більш-менш боєспроможні бригади, це відомо, то Франція має 6 дуже добре озброєних і дуже добре тренованих бригад, які можуть будь-яку хвилину вступити в бій. Це перше. І йдеться про це. І друге, я хочу нагадати, що вперше ідея участі країн НАТО на полі, ну, не скажу на полі бою, але в Україні вона прозвучала з вуст лідера польської партії ПІС «Право і справедливість», яка тоді стояла при владі в 22-му році, під час першого візиту, коли прем'єр-міністр Польщі і Ярослав Качинський були в Києві. Вони ще сиділи, якщо пам'ятаєте, в бомбосховищі. І Качинський сказав, що давайте подумаємо про те, що війська НАТО ввійдуть. Я думаю, що вони розробили цей варіант, і Польща величезний вплив має, до речі, на Францію. У них там зв'язки дуже високі і тісні. Я думаю, що цей варіант вони розробили на випадок, якщо, не дай Боже, прорив відбудеться і Росія буде захоплювати Україну по лінії Дніпра, як вони бажають. Це перше їхнє, ну, вони хочуть цю Україну, залишивши Закарпатську область Орбану, але поки вони хочуть на лінію Дніпра. Таким чином, Україна була б поділена по лінії Андрусовського миру 1667 року, коли вперше не Польща була поділена, а була Україна, Польща і Росія домовились про поділ України, і російські війська прийшли на лінію Дніпра і перейшли Дніпро в районі Києва і окупували Київ. Оце був перший Андрусівський так званий мир. І от мені здається, що у них є домовленість така, що рятувати залишки української держави, не дай Боже, щоб це відбулося, але ми повинні обговорювати всі варіанти. Вони вже почали вкидати в громадську думку для обговорення ідею введення військ, причому на двосторонній основі, не як НАТО, а як Україна. Пане Юрію, моя версія така, знову коротко, дозволю собі, я перепрошую, що вони... Ні, то мені цікаво дуже. Ну, я так думаю, що вони про це говорять саме поки що. Я думаю, що Британія про це замислюється насправді, і Польща замислюється про це насправді. Значить, це як таке страховка, дійсно, на той випадок, який ви згадали. І вони почали це, вкинули це в публічну площину, а потім, якщо, ну,
погіршиться ситуація, аргументи буде те, що а ви що хочете, щоб ми воювали на території наших країн? Це краще для вас буде? Ну просто громадяни самі скажуть. Так, правильна думка чи ні? Абсолютно правильно, я з вами згоден. І це буде, дивіться, це їхня думка полягає в тому політично, що НАТО як організація не задіяна, бо Польща може, український уряд може запросити польські війська, припустимо, так? Французькі там і так далі, британські, ви правильно сказали, не ціла інституція, така як НАТО, бо це вже буде війна ядерна абсолютно. Перше. І друге, це передові рубежі. Називається стратегія передових рубежів. Щоб бой нав'язати не на своїй території, буде зруйнована їхня територія так само, як і українська, а на українській, на наше нещастя території. Так що я з вами згоден. І, на жаль, такий варіант з'явився після наших невдач на фронті, і ми нічого з цим поробити не можемо. Ми повинні думати над тим, щоб він не відбувся, щоб все ж таки відбувся злам на фронті на нашу користь. Але ми маємо і наші партнери розглядати всі варіанти, і я дуже радий, що це прозвучало. І це в думках. Безперечно. Так, і дуже своєчасно. Я з вами згоден. Так, також я зазначу, ви фактично про це теж сказали, але я просто трохи розширю цю думку, що Франція, вона боєздатніша за Німеччину, хоча б через те, що Німеччина взагалі в своїй доктрині то війну просто не передбачить, вона не врахована там досі, може зараз почали, але раніше ні. А Франція, вона взагалі була завжди така в НАТО, але трохи не в НАТО. І в них, в принципі, самодостатня армія, в якій є авіаносці, є там, ну тобто міні-НАТО таке, тобто французька армія, вона найбільш... Ядерна тріада є у них, ядерна тріада стратегічна, це все серйозно дуже. Да, вони завжди розраховували на себе, на них так дивилися трохи збоку всі, але зараз з'ясовується, що в принципі, може вони наймудрішими були ці французи, да? Ну і Британія так само, вона ще нічого не сказала, але я думаю, вони теж про це думають, тому що і Польща, ну давайте до Польщі вже, так? Останнє, що я чув, це заява міністра закордонних справ Польщі Радека Сікорського про те, що нам треба якось, він звертався до Єврокомісії в першу чергу, нам треба якось повернути умови постачання, ну принаймні сільськогосподарської продукції до країн єС, повернути на довоєнний, до повномасштабного вторгнення рівень. Бо це важливіше, тобто це може бути, ну це вже розшифровує, неприємним таким нюансом, так, для України, для підтримки України, але краще зробити це, щоб уникнути, там від слова я якесь навіть вжив таке дуже сильне, да, уникнути розриву в допомозі України, єдності в допомозі України, тобто пожертвувати цим зерном, наприклад, сільськогосподарським там продуктам іншими, так, на користь розблокування, тобто на користь запобігання загрозі блокування кордону, бо там ці польські фермери так звані, я не знаю, фермери працюють, на мою думку, переважно. Вони блокують, вже і Литву хочуть блокувати, там ще можуть і бійки бути, бо литовці сказали, так, ми теж розуміємо, про що йдеться, але на тлі подій в Україні ми не можемо такого припустити. Тощо, тобто там є французькі фермери, які ми пам'ятаємо, жовті жилети, яких теж Russia Today дуже підтримували свого часу. Ну, я не буду далі, просто ситуація зрозуміла, так, щоб ви просто не описували це довго, я коротко там глядачам це описав. Що буде з Польщею, з поляками, з польськими фермерами, наскільки там, на ваш погляд, великий вплив Росії? І це ж треба вирішити просто зараз, не вчора, навіть не наприкінці березня, як пропонує там Туск. Мені здається, що це чи взагалі в спроможній Європі і Польщі це вирішити яким чином, будь-яким чином. Пане Айдаре, значить, починаючи з травня минулого року, наша платформа, от яка у мене за спиною адреса її, інтернет-платформа незалежно українсько-польського медіафоруму, який ми перебуваємо в Польщі і працюємо там, почала привертати увагу до цієї проблеми в травні минулого року, коли ніхто ще,
в Україні не казав про це. Я не хочу пишатися тим, це сумний факт, що ми такі перші передові. Справа не в тому. Справа в тому, що в той момент, коли президент Зеленський був з урочистим візитом в Варшаві в травні місяці минулого року, коли вони цілувалися картинно на телевізійну картинку з Дудою, дружини їхні цілувалися, і все було прекрасно. В той сам день міністр сільського господарства Польщі подав відставку на знак протесту проти надміру поступлення зерна з України, а перші польські фермери заблокували, уже почали блокувати кордон. Ще тоді можна було, якщо взятися серйозно, бо наші власті сприйняли всі ці сигнали і подумали би про це, а не про декоративні оці поцілунки, можна, на мій погляд, було б ще що зробити. Тепер цей процес уже нагадує мені, ви знаєте, спецоперацію гібридної війни, яку веде Росія. Тому що з одного боку протести польських селян, а їх 3,5 мільйона виборців, які будуть голосувати 7 квітня, і обидві партії шалену боротьбу за них, за їхні голоси. І тому вони нічого не роблять, щоб припинити це. Там є ряд справедливих вимог. Це претензії до Європейського Союзу з його ідіотськими абсолютно нормами, якимись там квадратні огірки і трикутні помідори, умовно кажучи, вони нав'язують, як міністерство колись сільського господарства Радянського Союзу давало інструкції колгоспам, коли їм і що їм треба сіяти, і що вирощувати. Це абсурд повний. А з другого боку, надмір зерна. Так от, ми опублікували, я перекладав цю статтю польського відомого журналіста, вона висить у нас на нашому тут сайті, про те, що об'єктивні дані свідчать про те, що Росія постачає дуже багато зерна, причому це крадене, половина краденого в Україні зерна. І вони постачають на європейський ринок, і вони обнижують, зменшують ціни на зерно. І поляки не можуть продати своє зерно, бо вони по 1400 злотих звикли продавати, а їм по 300 злотих іде дешеве зерно. І не Україна головна проблема. Хоча Україна робила помилки, були бариги українські з баригами польськими, домовляли, це все було. Але зараз цей протест, він уже великою мірою під впливом партії Конфедерація і відомі прізвища і тих людей, які організують там антиукраїнські гасла. Скажімо, ну ви уявляєте таке абсурдне гасло: ми хочемо їсти тільки хліб польський. Ну їжте, ну слава Богу, хто вам заважає? Ну в тому справа, що якщо Європейський Союз існує, то там хліб буде не тільки польський, а там же обмін іде широкий продуктами харчування. По-перше, Польщі не вистачить власного хліба, там просто по-іншому, мені здається, це... Ну, звичайно, а потім ще якої якості, бо тверді пшениці там не вирощують. Це все це проблеми... абсолютно популістське гасло. Популістське абсолютно гасло. Абсолютно, так. Це популістське гасло. Але, на жаль, от на спинах тих фермерів і такого протесту вже почали страшні процеси, і взагалі це вже кінець, на мій погляд, хоча я боюсь, що ще не кінець, це те, що взяли вночі в Бидгощі, в центрі Польщі стояв склад наш товарних вагонів, висипали купу зерна, по 160 там, здається, тонн, і дуже великі збитки. Просто це наруга, тому що це зерно йшло через Польщу, воно йшло транзитом, воно йшло в порти польські для висилання на країни Африки. Таким чином, уряд Туска зараз нічого не робить, це тільки словесні слова. Туsk сказав: ми кордон оголошуємо зоною інфраструктурної такої
яка має бути під охороною війська, поліції, і не допустити, щоб були перебої постачання зброї і гуманітарної допомоги Україні. Але, на жаль, цього не відбувається. Не відбувається також і такої обов'язкового пошуку злочинців, які роблять наругу і кримінальні злочини чинять над українським зерном. Таким чином, це проблема дуже серйозна, хоча ми вдячні і залишається стратегічна власне співпраця Польщі з Україною, і на високому рівні геополітичному і Туск, і Радослав Сікорський роблять блискучі, прекрасні заяви, і зберігається можливість, по-моєму, все ж таки врятувати наш союз, а не довести його, бо вчора Туск, виступаючи, він, знаєте, що заявив? Він сказав, що найвищим ідіотизмом було б, якби ми посварилися наші країни. І це правда. І це правда. Це самогубство просто. Це було вже в історії, абсолютно, до речі. Абсолютно. І для нас це дуже невигідно. Це смертельно небезпечно для нас, і для поляків, і для країн Балтії, і взагалі для всіх. Бо, ну, коротше, що тут пояснювати, все ясно. Ви знаєте, було, я перепрошую, я ще хочу додати одну цікаву деталь. Було проведено дослідження, яке показало, що Польща на одному з перших місць під впливом перебуває російської пропаганди. І оце теж, розумієте, ну вони демократія, плюралізм, дозволяють різні погляди, а там діє російська п'ята колона, і серед поляків такі є люди, багато дуже росіян в Польщі, і це теж один із факторів, який впливає на загальну стратегічну конфігурацію нашого Союзу і наших відносин з Польщею. Я дуже переживаю, бо у мене книжка вийшла буквально тиждень тому, яка називається «Україна в обіймах Польщі». Мої статті надруковані в польській пресі. Я весь час друкувався в польській пресі. Клас, цікаво, я хочу почитати її. Я вам передам, нема питань. І там вона ілюстрована, ви побачите. Ну, моє польське коріння певним чином відіграло роль, але те, що я опинився в Польщі, я просто знаю, вільно володію польською мовою, знаю цю країну давно і дуже люблю її. І написав цю книгу, бо я бачив цей зрив народний, я бачив, як поляки допомагають, які історії зворушливі мені українці розповідали. І раптом це почало сипатись, коли дійшло до своєї сорочки в своєму тілі, до грошиків, до злотих, до своєї кишені. І нам треба обов'язково полагодити, піти на якісь компроміси, аби вирішити цю проблему. Бо це проблема ж навіть не в протекціонізмі українських фермерів. Ну, взагалі-то в нас фермерів-то небагато. В нас насправді, в нас дуже корумпована і олігархізована галузь ця сільськогосподарська. І насправді, а у поляків навпаки. І тут є такий ще конфлікт, як, знаєте, як колгоспів з фермерами, але не будемо занурюватися з... Ні, але я хочу тільки одну деталь сказати. Мені дуже приємно, бо ви сказали те, що поляки кажуть. Вони кажуть, що із 10 фірм крупних, величезні обшири землі мають. Тільки одна справді українська, а вони там належать Сполученим Штатам, Люксембургу, Кіпру і так далі. І вони кажуть, що є таке гасло навіть, що ми захищаємо українських селян нещасних, закріпачених олігархами. Так що ну, це наслідки пострадянської історії України. І це такий рудимент, дуже, до речі, прикро, але зараз просто не до цього. Зараз треба проблему цю вирішувати в будь-який спосіб, щоб просто не блокували кордони, щоб було зелене світло, щоб не було ще кордонів між Польщею, Литвою і тощо. Я, до речі, Сікорський, той самий Радек, міністр закордонних справ Польщі, сказав теж таку, ні, він чи ні?
Чи ні, він, здається. Він великий виступ був, і він давав інтерв'ю, здається, американському телеканалу, CNN або якомусь іншому. Так, CNN, ще так? не він давав. Так. І він сказав прямо, що якщо Америка ненадійний партнер, а він назвав в етері американського телеканалу Америку ненадійним партнером, це взагалі така ганьба. Це просто ганьба. Це як, знаєте, Казанову на весь район імпотентом назвати. Так? Да? А він назвав. Так? І він сказав, що Ви якщо... знаєте, Да. Радислав Сікорський розмазав, буквально не залишив живого значить, місця на тому ідіоті Небензі, який представляє Росію в ООН. Сікорський брав участь в засіданні Ради безпеки. Там блискучий текст. Я б дуже хотів, щоб в Україні хоч почитали текст блискучий, просто Так. він його знищив. Так що у нас є союзники надійні в Польщі. Треба з ними комунікувати, треба з ними активніше співпрацювати. Я думаю, що тут не йдеться про лобізм України. Нам взагалі просто треба вижити зараз. А лобіювання там інтересів галузей різних, це вже настільки другорядне. Так ось, Нам треба вибір зробити. Що головне? Перемогти, я з вами згоден повністю. Нам треба перемогти, а не зараз вирішувати питання агрофірм якихось українських. Ось в чому проблема. І треба не демонстративні виїзди на кордон уряду. Ну це була ганьба. Я вже висловив своє обурення, що вони поїхали, не домовившись з поляками. Вони не розуміють, не знають ментальності польської. Польський уряд відмовився їхати на кордон. Вони приїхали і стоять. Це уряд великої європейської Ну, слухайте, країни. ніхто не любить. Якщо з того боку було б дзеркальне щось, наші б теж не приїхали. Взагалі це не працює в міжнародній політиці. А хіба так можна взагалі робити, такі робити спектакулярні зустрічі для відосиків? Да? Ну, я надіюся, що це була помилка, яка усвідомлена, яка не повториться. Бо це взагалі тут ціна помилки дуже велика. Я думаю, що в конструктивному ключі зустрінуться наші прем'єри, президенти. Я не знаю, хто, але Єврокомісія там, в принципі, це ж Єврокомісія рішення. Ну, давайте так, ми поки що на паузу це поставимо і залишимо це нашим дипломатам, політикам і керівникам держави. 4 хвилини, в нас дуже там чітка межа, коли ми маємо відрубитися від етери, і я скажу, що ми все, залишається 30 секунд і все, прощаємося, але до того, вчора, нарешті, угорським парламентом, підконтрольним диктатору Орбану, все ж таки вони проголосували під тиском міжнародної спільноти, Штатів, ЄС, схвалили нарешті вони включення Швеції до НАТО. Я привітав своїх шведських друзів, у мене є дуже класні, дуже послідовні проукраїнські шведські друзі. І я запитав, по-перше, що це значить. Я припустив, що членство Швеції в НАТО дасть їй можливість більше допомагати Україні, бо вона вже є членом військового союзу. Чи моє припущення правдиве, чи ні? 2 хвилини, пане Юрію. Значить, у вас є друзі в Швеції, у мене також є. По-перше, я недавно був у Швеції, зустрічався з представниками української діаспори нової, які неймовірно високо оцінюють шведську допомогу, і виступав в Королівській академії оборони шведській перед високими там представниками, а там виставка така, там де висять шпаги часів Полтавської битви, портрет короля Швеції тодішнього, який програв, на жаль, битву і так далі. Але я зустрів там людей, які повністю нам симпатизують, допомагають. І треба просто сказати об'єктивно, що Швеція має дуже сильне військо, дуже сильну армію. Вони під час Холодної війни вели весь час спостереження за Балтійським морем, там за радянськими підводними човнами. І я думаю, і вони зараз нам надають дуже суттєву допомогу. Тобто для нас вступ Швеції до НАТО – це дуже позитивний факт, який ми повинні вітати і сподіватися на те, що буде набагато тіснішою наша співпраця в військовій сфері. До речі, я б хотів би, щоб шведські винищувачі Гріспен,
які кажуть просто блискучі і пристосовані для польових таких польових умов, невибагливі, щоб вони були на озброєнні українського війська. Дякую вам дуже, пане Юрію. Я хочу сказати, що згідно з вашим висловленням, в принципі, ширше кажучи, ми всі зараз під цими шпагами Полтавської битви програної, так? Ми не маємо можливості програти знов їм цієї спившися аж дії, яке я називаю. Дякую вам за участь у програмі. Треба вас запрошувати частіше, що ми і робитимемо. До нових зустрічей.